обговорити сьогодні. Важлива тема нашого брифінгу. Ви розумієте, що через певні обставини ми всі деталі не зможемо розкривати, але повідомимо громадськість все, що зможемо. Отже, для зручності ми тему нашого брифінгу розбили на три склади. Перший блок у нас буде присвячений бюджету, другий блок буде присвячений волонтерському руху, і третій блок буде присвячений нашій 116-й бригаді територіальної оборони. Отже, перший блок – бюджет і все, що з ним пов'язано. З самого початку повномасштабного вторгнення, з самих перших хвилин, годин, ми поставили для себе пріоритет, пріоритетну ціль, що будемо допомагати всім необхідним нашим воїнам, нашим героям. Область в цьому напрямку спільно з територіальними громадами, спільно з волонтерськими організаціями, волонтерами, соціально відповідальним бізнесом, нашими міжнародними партнерами, благодійниками в унісон працювали, працюємо і будемо працювати в даному напрямку. Минулого року з обласного бюджету на заходи, пов'язані зі зміцненням обороноздатності як нашого регіону, так і держави в цілому, було виділено та профінансовано суму в розмірі 241 мільйон гривень. Так само на такі ж заходи за кошти місцевих бюджетів, за кошти наших територіальних громад було профінансовано 452 мільйони гривень. Ці кошти були профінансовані, відповідно розподілені на наші військові формування, тобто військові частини та на правоохоронні органи, які так само, як і наші Збройні Сили України, виконують завдання, пов'язані з відсіччю нашого, з території нашої держави, ворога, країни-агресора. Це такі підрозділи правоохоронних органів, як Національна поліція, Національна гвардія, Державна служба надзвичайних ситуацій, Служба безпеки України та ДФТГ наші, тобто добровольчі формування територіальних громад. Так само кошти спрямовувалися на захист об'єктів критичної інфраструктури, мається на увазі об'єкти системи електро- та газопостачання та зведення мережі фортифікаційних споруд на території нашої області. Було придбано та відповідно передано нашим військовим 60-40 житлових модулів для проживання особового складу, 6 банних комплексів, закуплено так само 3 тисячі одиниць літньої форми одягу та 3 тисячі одиниць зимової форми одягу. Так само 1600 пар спеціального тактичного взуття, 6 вантажних автомобілів та мобільну пересувну польову кухню. Окрім цього, закуповували ми на запити наших, на прохання наших Збройних сил оргтехніку, засоби зв'язку, мобільні телефони, генератори, зарядні станції, акумулятори та будівельні матеріали. Будівельні матеріали маються на увазі для облаштування позицій наших військовослужбовців. Значить, спільно з територіальними громадами, бюджетами територіальних громад та з обласного бюджету ми профінансували закупівлю нашому територіальному управлінню Національної поліції 17 автомобілів підвищеної прохідності. Так само у співпраці з державним бюджетом обласний бюджет долучився та проспівфінансував закупівлю 25 одиниць нової техніки нашому територіальному підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це 25 одиниць нової техніки, пожежно-рятувальної та інженерної техніки. А так само сучасне обладнання, інструменти і різного роду засоби зв'язку. Нашим обласним комунальним підприємством, об'єднане автогосподарство закладів та установ охорони здоров'я, для потреб Збройних сил України було передано 24 автомобілі різного типу, але переважна більшість – це карети швидкої медичної допомоги. Щодо планів на поточний 23-й рік, то на заходи
з обороноздатності нашої держави. Ми в обласному бюджеті передбачили 252 мільйони гривень. Ця сума не є сталою, вона може в залежності від необхідності, в залежності від запитів наших військових збільшуватися. З цих 252 мільйонів на сьогоднішній день вже профінансовано 117 мільйонів гривень. І відповідно щодо коштів на 2023 рік, які передбачають територіальні громади, то ця сума, план складає 747 мільйонів гривень, з яких вже на сьогоднішній день профінансовано 390 мільйонів гривень. По даному блоці в мене все, і наступний блок у нас волонтери. Все, що з цим пов'язано.